в сепаратизмі, де звинувачують, як лайно мішають. Якийсь там Януарій знайшовся. І він веде політику всю. Ви подивіться, ми навіть не мали права голосу на останній сесії. І на тих двох останніх теж. Чому? Виходить якась там, ну, якась там партія. Ми не маємо права підійти до мікрофону. З одної сторони ми боїмося, тому що ми 300 чоловік чи 400 людей. От. А з другої сторони нам не дають це право голосу. Ніхто не чує. І ви сьогодні... Мені дуже прикро, але я гордий за те, що Анатолій Петрович мені сказав, я готовий скласти повноваження во благо Вінниччини. Ви заявіть теж це саме. А тоді на Майдані, і там і прийме народ, і сесія обласної ради. Я що, не маю права проголосувати, Анатолій Петрович, за те, що я не довіряю керівнику? Як людина, він заслуговує в сесійній залі на місце. Але на сьогоднішній день, ну, я не бачу його керівником. Це різні речі. Бути хорошим керівником і бути харизмом мати. Лідер, якість, менеджер. Ви розумієте, що це таке? Це різні речі. Я ще не бачу в своєму житті хорошого керівника. Ви не перебивайте мене. Я вас не перебиваю. Тому ось в чому корінь зла. Не знайдете спільної мови. Чому? Є треті особи, які підбурюють. І він ніколи не перейде на творчість, тому що він не належить сам собі. Він вже їм належить. Я маю право надати відповідь, тому що було питання. По-перше, корінь зла, пан Валюжко, це іменно ви, тому що ви від Батьківщини балотувалися в депутати обласної ради. І коли дійсно була більшість від регіонів Янукович, я пам'ятаю, як почали перевіряти ваш бізнес, і ви зрадили своїх виборців Батьківщини і вийшли з фракції, щоб зберегти свій бізнес. І перед цим ви до мене приходили і казали, Людмила Михайловна, по-іншому не можу, я піду з Батьківщини. Було таке. Тому вам потрібно написати заяву, тому що ви зрадник своїх виборців. Вас вибирали депутати від Батьківщини. І ви просто перебіжчик, розумієте? Тому всі вінничани вас знають. І якщо звернутися, ви поїдете до себе в округ, я почуєте, що про вас говорять. І я вважаю, в першу чергу ви повинні покласти свій мандат за благо збереження спокою Вінницької області. Я одну ремарочку. Я мав спільний бізнес з Леонідом Володимировичем. Так? Спільний бізнес. Леонід Володимирович мені на місяць віддавав продукції свої на 1 мільйон гривень. Я був приватним підприємцем. Ми з ним судилися. Підніміть справу в господарському суді. Але сьогодні ми з ним подаємо руку, ми конструктивно працюємо, ми говоримо. То, що так в цивілізованому суспільстві має бути, без ярликів. Ти правильно сказали, ви з ним судилися. Ні, ви мене вибачте, я можу на вас судити. То господарський спір. Але він нас зробив сильнішими і чеснішими. Будь ласка, шановні депутати, колеги, я єдиний, хто ні на що не претендує. Я бачив, я точно, що ні на що. Я в Україні Людмила народилася на державну службу 69 років. Але мені не байдуже це сиділо. Я за вас самих голосував. Навіть там був якийсь тиск, я зробив, що ви це зробили. А тепер я скажу... Я хочу сказати принципову річ, якось так склалося. Людмила Михайлівна, ви, бачу, тут ініціатору цього сиділи. Якщо вас корумпувати, це буде проти держави. Це перегиб капітальний. Це страшна річ. От так при комуністичній партії, хтось критикував Таратуту, назвали просто дураком. Але не назвали антисовєтського противника радянської влади. Це страшна річ. Достатньо щось вам сказати проти, вже я ворог, я такий. От я з Наталією Петрівною приїхав з різних таборів, хоч я в одному таборі, в Вінницькому. Приїхав четвертий рік і разом працюю. Абсолютно, мені, до речі, симпатично, як в Венеції питання. Анатолій Петрович, ви теж казали, ви не пустили народ. Я аж після, як вийшов, знав, що значна частина цього народу була з Хмельницької області. То це б ніколи, і нас обзивали, що ми відгорожуємося від народу. Там для чого так ці страсті накаляти? Коли потрібно, і перше, я закінчу, Прекратіть вашу критку, вашу раду сприймати підривну роботу проти держави. Це якась біда. Такого не було ніколи, щоб керівника критикуєте, а робить ворог держави. Це що, у законодавстві вас не можна критикувати? Ну це ненормально. В мене все. Дякую. Андрусейшин. Депутат Андрусейшин. Позафракційна депутатська група «За майбутнє Вінниччини». Шановний Сергій Михайлович, я, по-перше, хочу задати підтримку колег, судячи по тому, як зараз складається ситуація в залі. У нас накаляється цей, так сказати, градус, тому я також підтримую депутатів в плані тому, що вони дійсно на п'ятницю проводити сесію. Це, мені кажеться, передчасно, але в мене є запитання до Анатолія Петровича, там питання бюджетні, чи вони можуть терпіти до слідуючої неділі чи ні. Це одне питання. Шановні колеги, бюджетні питання є Микола Анатолійович Копачевський, вони в рамках бюджетного кодексу, розпорядженням голови облдержадміністрації, якби за погодженням із постійною комісією з питань бюджету обласної ради, вже здійснені, вже профінансовані. Там одне питання, це стосовно надзвичайних ситуацій і дорожній збір, там 400 тисяч, якщо я не помиляюсь, для рішення сесії. І районами там по 2-3 тисячі, ну, може Микола Анатолійович доповісти. І все. Всі інші питання в робочому порядку вже вирішені. Вирішення їх треба просто вже фактично озвучити і підтримати комісію. Тому до 31 грудня треба прийняти. Тому, Сергій Михайлович, я вас прошу, прислухайтеся до нас і дійсно перенесіть на ту неділю, на слідуючий тиждень, щоб потім не було звинувачень, що депутати не прийшли, зірвали все остальне. Повірте мені, що депутати сьогодні, кожного з нас у душі буря, і нема тут такого спокійного, всі, що тут йому по виборчим словам, це його не касається, чи не стосується. Це одне. Друге, Сергій Михайлович, я вас прошу, я вас не один раз був, ми бесіди проводили, і йшли, розуміли один одного. Зніміть, будь ласка, оці від вас, в першу чергу я підтримую депутатів, зніміть ярлики, не чіпляйте самі ви, тому що ви даєте повод, люди підхвачують і це обзивають, розумієте? Обзивають депутатів, принижують. Це такого неможливо, неможливо допустити, і тому депутати будуть сьогодні ініціювати питання, ті, що вони ініціюють. Будьте вищі над цим. Це друге питання. Третє питання. Зніміть з себе, Сергій Михайлович, ореол цієї святості і жертв, не може такого бути. Ви так само повинні в цій ситуації, яка склалася. Розумієте? А то все, то, що відбулося під обласною радою, захвату не було, того не було, нічого не було. Скажіть, було, що це було? Задниця чи що? Що це було? Поясніть, що засоби масової інформації показують. Після цього подяка ще була. І скажіть, ви вийшли і подякували людям за те, що зробили. Це і... Ви бачили, як на Майдані Гідності у річницю відбулося, ви сказали, що там була провокація, ви не зуміли проконтролювати. Відбулося те саме під обласною радою. Не треба звинувачити. Ми прийшли депутати, ви знали заздалегідь про те, що є 68 депутатів, наші підписи. Ми не людей не привели, ми просто прийшли спокійно на сесію. Те, що ви створили, це все на вашій совісті. І не треба перекладати вину на інших. Друге, Сергій Михайлович, ще в депутатській залі. Ну, не можна допускати, щоб на депутатських місцях розсілися всі громадськість. І я, як член лічильної комісії. Повірте мені, навіть порахувати людей, це не є труднощі виникають. Тому що той голосує, той не голосує, той активіст піднімає руку. Чому це має бути? Є відповідні місця, де мають бути представники громадськості. Нехай вони там займають, так? Є регламент. Да. І давайте дотримуватися. Є чітко виписана буква закону. От ми проголосували за цей регламент. Не подобається регламент, давайте будемо вносити зміни. Давайте будемо робити. І давайте спокійно, виважено до цього підходити. Не треба, Сергій Михайлович, тому що сьогодні Андрусейшин такий-то, такий. Скажіть, будь ласка, де ви всі були, коли Людовку забрали 148 гектар? Хоч одна підтримала депутатська група чи фракція? Де ви були, коли Коломоївка? Де ви були, коли питна вода? Де числа керниця? Де ви були такі зустріли? Слухайте, а ви мене сьогодні записуєте в регіонали, що я підтримую? Ви мене, напевно, з Мовчаном від Джигова ходили і в штики. Чи ви, може, з Гройсманом теж по Людовці ви піднімали питання? А сьогодні порозвішували, розказали, чи може в Джуринську лікарню, коли відкривали, як туди гроші розподіляли, ви були там чи ні? Ви собі там в першу чергу, ви там повинні бути. Понимаєте? А ви сьогодні сказали, да, тушка, зрадниця, я нікуди не пішов, да, мене виключили з фракції Батьківщини, да. Людмила Михайловна знає, за що мене виключили і як. Але Людмила Михайловна не скаже, що я не працював на Батьківщині. І так, як на виборців, там один заявляє, то лайно, то й лайно. А де ви були, коли на виборах? Де ви були? Ви боролися проти партії регіонів? Ви були на цих виборах? Вон Наталя Петрівна знає, останній день її вечором зняли перегонів. Так, Наталя Петрівна? Хто піднімав ці питання всі? Що ні? А реєстрація партії? То чому ви так робите? Скажіть, будь ласка. Дякую. Я вам просто хочу сказати, ця обіда. Я вже закрив, я зупинився, і я вам хочу сказати, давайте працювати нормально.